Ми тепер не просто шарашкіна контора, а офіційна компанія «Стопи». А ще плюсом ми тепер офіційний партнер аукціону «Іншуренс». Хоп, схавала! Тепер великі компанії можуть офіційно нам переводити гроші на точку і заказувати собі машинки з Америки. А ще для об'єма ми робимо дуже велику гарну знижечку. А тепер ми ще можемо ставити ваші автомобілі на транзитні номера і видавати вам авто по договору. Тепер великі компанії, які займаються дуже такими інтересними ділішками. І зерном і пошло далі. Вам не треба заморачуватися, як витащити свої товочки і бабочки. Чому? Тому що тепер на товочку можете ви нам перевести свої бабочки і купити свою машиночку мрії. Тому, якщо саме тебе зацікавило це предложення, став плюсик під цим відео, чи пиши мені в лічечку, чи от є номерочок телефончика, по которому ти можеш мені позвонити і сказати, я хочу машиночку через товочку. Ми тобі зробимо безкоштовний прорахунок твоїх автомобілів і виставимо тобі повний класний рахунок. Тому, друзі, компанія Літерка Трейдинг не шарашкіна контора, а офіційна компанія.